трошки не розібралися з плитами. В сенсі, ти ніби включаєш те, що ближнє логічно до тебе мало, це дальня, здається. Ти включаєш на двойку, вона ще не гріє, ти думаєш, бігом на шістку, розвернувся, там вже пекло. Накрий. А є щось типу вогнегасника? У нас пожар. Чувак, ну ми точно попадемо тоді. Під одне треба кинути. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну кастрюлю, кастрюлю давай. Вау! Горять. Да. Хоч тебе я згорів? Анди. Скелі. Що за страва? В Антона було сказано приготувати тісто на пасту. У Едіка було сказано приготувати кролика, обсмажити з певними овочами, додати білого вина, додати тим'яну і додати бешамелю. У мене було сказано приготувати бешамель на картці і розкатати тісто на пасту згідно формі, товщиною 1 мм, відварити у підсоленій воді 30 секунд та поставити в охолоджену воду з льодом. Ще щось не вистачає. Що я зараз почну мінятися з усіма, точніше брати у когось там, наприклад, м'ясо там, чи рибу, гарнір, то-то-то, капусту, броколі чи цю. Що мені робити з шоколадом? Ну, я сумніваюся, що хтось зараз захоче взяти кожен потрошки шоколаду, щоб а-ля мене раз забрати від шоколаду, а два приготувати щось в своїй страві. Ну, понятно, що це ніхто не зробить. Все підштовхує до того, що я просто робив якийсь кондитерський вин. Мені треба домовитися з тобою поборошно. Чи ти дасиш мені хоча б 50 грам? 50 грам дам. Супер. Береш шоколаду, приносить борошно. Люкс. Настя, вершків дасиш грам 70. Так, тому що мені потрібно шоколад. Туди домовляємося, може, на 100, але я тобі ще точно скажу. У мене тут шоколаду дамо. Дам. Добре. То можеш таке зробити. Все. Ваня. Ваня. Да, Ваня. Що, ти не хочеш? Так, так, так. Я вже був капітаном. Ну, Ваня. Ні, Ваня. Ні, Ваня, Ваня. Ваня. Ваня, Ваня, Ваня. Ну, від... Давай, Ваня. Для того, щоб вибрати капітана, вибирають сильніших. Добре, що довіряють. Ну, типу, ставлять на тебе ставки, якісь надії. Я замаринував качку, яку буду використовувати для пюре. Чіпси висмажую, класно, вони смачні. Паприка копчена. Ваня. Можу? Додав копченої паприки, солі, перцю, вони чекають своєї черги. Я робив нахил на, власне, такий стрітфуд трішки. У мене три позиції, як ти міг помітити. Це фрішка, чіпси і, власне, ця картопля. От, що я роблю? Картошка у мене запечена, класно пропеклася. Я розрізаю її, вибираю серединку. До серединки додаю цього козячого сиру. Гарненько, трошки вершків, це все замішую, щоб була гарна консистенція. Трошки масла. Зверху даю сакатаж, таке рагу, яке робиться з кукурудзяних бобових історій з спеціями. Хочеться соусу, соусу, хочеться соусу. А який соус? Може, ремолату якусь? Я колись це читав в книжці Хестена Блюменталя. Він розказував, як зробити ідеальну картоплю фрі. Ви спочатку раз відварюєте, зберігаєте той крохмаль, що дає, хрустку цього всього. Після чого заливаєте холодну воду, її, типу, крохмаль там запечатуєте, ще раз варите і після цього будете смажити. Пармезан є у когось? Є козячий, пармезан я не знайшов. Так, можна? Дай мікроплен, якщо треба. Та не треба її варити в двох водах. Її просто треба, типу, приварити, потім вона підсихає, і потім ти її два рази смажиш. Цей процес я не дуже люблю робити, бо я завжди боюся, що там треба контролювати температуру. Спочатку на нижчій температурі смажити, а потім на вищій. Це треба гратися з цим. Коротше, якщо поки що не знаємо закуску, і давай так, що на основному готуємо? Готуємо каре. З ліпьошками і з якимось, не знаю, хумусом. О, кстати. Ну, стигнемо? Стигнемо. І ми його вирішили подати з хумусом, з білої квасолі. Ну, це не Туреччина, хумус – це не Туреччина, але це така ближньосхідна історія, але з нашою якоюсь ноткою. Тобто хумус у нас був не з нуту, у нас хумус був з білої квасолі. Блін, у нас немає закуски туркам. А? Туркам закуски ще немає. Курка на закуску? Що? Да, що надумали в сумі? Може, зробимо тут в стіл закуски, типу, набір меза. Типу, да, чуєш? Да, зелений, типу,
якщо в Туреччину зробимо набір мез, це буде табули, хумус, я тільки якраз до цього пішов. Свіжо квашена капуста наша, не їхню, типу, а нашу, типу. В буряку, як пелюстки. Типу, а ми встигнемо зробити пелюстки? Зробимо все. Значить так, що входить в мези? Це така арабська історія, де подається дуже багато різних закусок, маленьких, мочанок різних, в одну, якби, композицію. Але наша задача – це українізувати. І відповідно, що ми робимо з нашими мезами? У нас буде входити наступне. Хумус з білої квасолі, який ми використаємо до нашої каре з ягня. У нас буде сир лабне, це турецький сир, але зробимо ми його зі сметани. У нас буде табуле. Табуле – це з кускусу робиться зелені і всяких таких пряностей, але ми зробимо з гречки. Квашена наша капуста з буряком. Мікс зелені, просто перебити а-ля песто, ну то не песто, він буде більш пряний. Буде паляничка наша з житнього борошна. Значить так, фаршировані кальмари роблю я і київський торт роблю я. Свинина стомлена пастернаком і чорносливом. Це було щось роблю я. Це ти я. Маєш, записуй собі. І крем-брюле ти маєш робити з акацією та сорбетом з квасом. Да. Естонія у нас є, усього по 9 порцій. Да. Ти робиш каре ягня. Да. І будеш допомагати мені мезо тоді робити? Ну, і... І масло пряне з тим? Да. Я займаюся своєю закускою. Тепер я відкриваюся. Open the door. Роблю грибний дюксель. Це буде йти всередину моєї цесарки. Це буде додатковий такий лісовий смак, смак грибів. Додаю вішенки гриби, додаю білі гриби і додаю печериці. Це все перебиваю у блендері, цибульку, шалот дрібно нарізаю. Воно все обсмажується. Обсмажується, карамелізується. Ване, що там з грибами? Порядок. Дюксель на мінімалках. Паралельно я розбираю цесарку. Цесарка – це щось схоже до курки. Воно відноситься до, якби, дичини. У неї ніжки більш темніші, м'ясо теж трішки темніше. Ванька, вона занадто жирна. Я збираю шкіру. А ще раз скажи про жир. Вона занадто що? Жирна. А. Я, як чесно, думала, що він ще скаже. Не така, як ти. Давай, я щось не буду шутити по поводу Одеси, квартири і Артема. Акуратно сфілерував внутрішнє філе, зовнішнє, забрав це все. Внутрішнє філе, невеличку таку капельку, так би мовити, в формі каплі філе, і просто заморозити його трішки. І все інше також порізати просто довільними кусками і заморозити філе. Для чого це робити? Бо я буду робити свій типу флан. Але мені треба, щоб все було холодне. Для того, щоб не відбувалося розслоєння вершків, масла і цієї білкової типу основи від м'яса. До чаші блендера кутера я додаю цесарку філе підморожене, я кидаю туди жовтки, сіль, перець, додаю вершки, це все перебиваю блендером і помаленьку вливаю розтоплене масло. Оту маленьку капельку з цесарки я обмотую в дюксель і в плівку і ставлю парувати на 68 градусів, запікаю в переконвектуваті. Для чого це робиться? Коли я це все буду вкладати в форму, щоб оце саме внутрішнє філе пропеклося також. У мене є форма такої типу з рельєфною полосками. І я його змащую трішки олією і маю цей свій мус перебити. Я його додатково протираю через сито і забираю саме такий сок. Паралельно висмажую шовдер, дрібно нарізаний, додаю трошки розмарину, туди сіль, перець. І шовдер буду використовувати також для мусу. Беру цю форму курки. Першу основу даю просто мус цесарки. Вкладаю ту капельку в дюкселі, запечену вже. А другу верхню закриваю мусом разом з шовдером. Вань, буде хрустка частина? Да, якщо вийде. Верхній шар йде просто цесарка з вершками-жовтками. Середній – це філе цесарки в грибному дюкселі. Підсилив це трішки смаком чорного трюфеля. І нижній шар – це буде цесарка-флан з... закарпатським шовдером.
спочатку, коли дивився на його тілешку, я подумав, що це основна страва в нього. Я думав, блін, де закуска там? Все таке велике. Якщо попереднього учасника ми запитували, чому таке маленьке, то тут в мене питання. Так, щоб цесарку на закуску, ось так одразу, бем. Чи не здається вам це вже майже основною стравою? Я художник так бачу, але треба ще трішки кашки поїсти, щоб так могти говорити, я думаю. Соус на основі великої кількості грибів, білого вина, чорного рому. Мені здається, він трошки загрязняв, типу, саму подачу. Що саме ви мали на увазі, коли говорили про флан у своїй страві? Флан – це достатньо делікатний такий десерт. Я знаю, що це за десерт. Розкажіть, де тут флан і чому ви це так називаєте? Це також достатньо делікатна страва, яка також покрита замість карамелі іншою глазур'ю грибною. Тому я зробив інтерпретацію флану. Ваше твердження помилкове, бо якщо говорити про структуру флану, то це ніжний крем, який можна легко розрізати виделкою. Вам потрібно було скористатися іншою метафорою, бо такої техніки я тут не бачу. Краще не використовуйте таке поняття. Ти якось кажеш, Ваня, треба більше книг читати. Овочі. Ви маєте подумати про баланс між протеїном, овочами і вуглеводами. Завжди. Брокколі несіть сюди. А у вас тут м'ясо з грибами, які також досить важкі для сприйняття. І те, що ви назвали м'ясний також флан, який повністю з протеїну зроблений. Тобто овочевої складової немає. Ну що, немає, не достану їх з карману зараз, немає. Зрозуміло, візьму на замітку і буду знати, що в закуску треба там баланс смаків, навіть якщо це закуска. Переможець четвертого сезону, мастер-шеф-професіонали України – це… Артем Кабулань. Я сказала! Я тебе сказала! Я просто, я не знаю, цей момент, я зараз його згадую, і я просто вибухнув. Я не очікував. Я взагалі не очікував. Це квінтесенція, знаєш, всіх емоцій, які в мене були там за 2 місяці останні, зйомок. І тут просто, вибух. Просто вибух. Ванька! Ванька! Красавчика сильно. Це. Я знала. Справедливо, я об'єктивно оцінюю ситуацію. Кажу, єдине, напевно, меркантильний чувачок всередині десь, все ж таки каже, так близько був до того виграшу свого. З днем народження. Просто не вистачило сил, енергії, часу на допрацювати, взагалі, допрацювати сам концепт і при цьому себе налаштувати, відтренувати. Не вистачило часу. Я собі це прощаю.